Буремні часи на нашій рідній землі. Гинуть люди, горять споруди. Системами залпового вогню ворог нищить наші міста, бо не вподобає йому вільний сусід. Ми, українці, сильна нація, і вистоїмо, незважаючи на біль та руйнації. Війна згуртувала українських людей, і ми показали світові такий приклад єднання, який історія досі ще не знала. Чого вартий лише цивільний спротив жителів міст, до яких намагаються увійти ворог, а люди збирались в багатотисячні мітинги та давали йому відсіч. Тисячі волонтерів щодня допомагають постраждалим від війни людям, надають першу допомогу, організовують евакуацію, доставляють їжу та ліки тощо. Активісти та волонтери громадської організації «Громадський рух Соціальна єдність» теж не залишились осторонь. Ми вводимо нову рубрику «Не словами, а справами» та будемо розповідати вам про те, чим займається наша команда. Зараз дуже важливо кожному українцю займатися тим, що йому вдається найкраще, адже працюючи як єдиний механізм, ми разом швидше наближаємося до перемоги. З першого дня війни наші колеги координують евакуацію людей з гарячих точок, в тому числі людей, які не можуть рухатись самостійно. Встановили чергування на кордоні з Польщею, де забезпечують засобами гігієни та їжею, гарячими напоями людей, які стоять в черзі для перетину кордону. Отримали від партнерів з-за кордону ряд лікарських препаратів, які передають людям старшого віку та тим, хто потребує. Зібрали кошти та закупили необхідне спорядження для підрозділів територіальної оборони. Організували центри гуманітарної допомоги у Польщі та спільно з місцевими жителями приймають допомогу, сортують та направляють в Україну. Наші колеги, жителі Західної України та їх рідні, запрошують до своїх будинків біженців з гарячих точок, діляться теплими речами, годують. Наші активісти щосили підтримують наших захисників, плетуть маскувальні сітки, готують їжу та передають захисникам. Ми продовжуємо вести щоденну рубрику «Знаємо, не спите», в якій щодня збираємо найважливіші новини, перекладаємо на українську жестову мову та публікуємо на наших інформаційних ресурсах, а їх більше 10. Налагоджуємо співпрацю з представниками міжнародних організацій Сполучених Штатів Америки та деякими країнами Європи. Окремо хочемо відзначити членів громадської організації «Громадський рух Соціальна єдність», які з першого дня війни вступили до рядів територіальної оборони. Пишаємося, віримо та чекаємо на перемогу. Друзі, жодна війна не вічна. Після темних часів ми знову побачимо веселку над Україною і почнеться нове життя. І напередодні дня народження Великого Кобзаря варто згадати: і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.